З перших днів листопада у квартирах Павлограда тепло. Увімкнули вчасно, все було добре, бо у нас дім підготувався. Я живу в багатоквартирному будинку, і дім наш підготувався завчасно. Все поміняли, там, що треба було, там заглушки, все, ну, все таке, розходний матеріал. Все зробили вчасно і тепло дуже. Навіть я от на вихідних відкривала вікна, бо було трошки спекотно. Дома дуже тепло, прям як ніколи. Це дуже незвично. Розпочався. Мене поки все влаштовує. Дуже тепло, навіть гаряче, я б так сказав. Тому в мене питань немає до отопального сезону в цьому року. Але деякі містяни все ж продовжують чекати на тепло. Начинався з 3-го числа, була у мами на днях, батареї ледяні. У нее централизованное отопление. Батареи ледяные, у меня рука теплее, чем батарея. Везде холодно, везде. По всем соседям, у всех я спрашиваю, везде холодно. И это было всегда, и на протяжении многих лет. Опалення є і у навчальних закладах. Після осінніх канікул діти повернулися до теплих класів, каже директорка ліцею. Уже опалювальний сезон розпочався, в кабінетах було тепло. Це дуже необхідно для наших дітей. Тим паче ми школа здоров'я, ми дуже піклуємось про здоров'я. Тому кабінет, в яких навчаються діти, були відповідної температури плюс 18-20 градусів. Тепло і у важливо критичних об'єктах Павлограда, зокрема, лікарнях. Всі лікарні нашого міста, а також амбулаторії нашого міста були підключені до централізованого опалення. В разі, якщо є у нас така можливість, якщо раніше, ніж 1 листопада, наступає більш-менш холодна погода, то в наших стаціонарних лікарнях є індивідуальні котельні, які можуть розпочати опалювальний сезон раніше. Замінювали деталі та перевіряли на справність всю систему. До нового опалювального сезону тепловики готувалися півроку. Місто війшло в опалювальний сезон. З 2 листопада ми розпочали опалювальний сезон в місті Павлограді по всім котельням міста. Перші 10-12 днів – це налагодження теплових мереж, це спуск повітря з теплових мереж, підключення абонентів, будинків, шкіл, садочків. Але зараз ми війшли в стабільну роботу і вже майже другий чи третій день котельні працюють в стабільному режимі. До можливого відключення світла також готові, запевняють у міській раді Павлограда. На наших комунальних закладах є забезпечені генераторами для того, щоб надавати безперебійно або погодинно послугу теплопостачання. Якщо будуть віяні відключення електроенергії, ми будемо тримати об'єкти критичної інфраструктури, водоканалу та теплопостачання в належному стані і будемо відключатися за практикою минулого року. Аби зекономити у гарну плюсову погоду, опалення вимикатимуть на кілька годин, кажуть фахівці. І сподіваються, що цей сезон пройде не гірше, ніж минулий. Антоніна Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».